Микола Сафонович Місіньов свій фронтовий шлях розпочав у березні 1943-го. З військкомату 19-річного хлопця одразу направили на фронт. Непідготовлених новобранців без форми і омбундирування кинули в оборону під селом Соколове у складі 73-го стрілецького полку 25-ї гвардійської дивізії. Мені було 19 років, коли мені це вже було після окупації. Наш Змійов був окупований, після окупації мені не було вже 19 років. От. І мене призвали в воєнкомат, і прямо з воєнкомата на фронт. А у нас на 4 чоловіка одна лопатка і одна винтовка. А такі наші були умови початку нашої війни. 8 березня після історичного бою у Соколово Микола Місіньов разом з чехословацькими солдатами відступали у бік села Мохнач. Дорогою їх накрив вогонь ворожого літака. І коли ми двигалися на Черемушну, нас напав Мессершмитт, чи як він називався, самоліт, і по дорозі почав строчити пулеметом. Люди, які йшли по дорозі, падали, вбивали. Після дислокації у Мохначі їх частину направили на оборону під село Задінецьке, а вже звідти фронтовий шлях солдата-зв'язківця продовжився у бік Ізюма. Ми вже пройшли, Донець був сфорсірований, і на второй території, там, де ми повинні бути, вже був плацдарм. От. І коли ми перейшли через цей, вона ж зберігалася, там переправа. Перейшли на другий берег, так там, це вже було в районі Ізюма. Так земля була що спахана. Там самоліти так бомбили, і трупи, воньота, страшне діло, що там творилося. Тут новобранців, яких називали чорнорубашечниками, перевдягли у форму. І саме тут, 18 серпня, Микола Сафонович отримав перше тяжке поранення. Ми тягнемо зв'язь, час впереді, і ми ще не встигли дійти до передової, як нас накрила артилерія. Мене в цей момент ранило. Я не дійшов до передової. Я побачив впереді мене, невдалеке воронка. Я тоді ползком туди добрався, перевезав. В основному живот у мене був сильно розпорожений, я заботав. А ті остальні рани були на ногах і на руці було. Напарник у мене був, я йому кажу, бери кінець проводу і давай на передову. А я буду добиратися. Почали нас обрабатувати, там були ребята, санітари. І коли мене обрабатували ось цю велику рану мою, між собою вони розмовляють, ну це, скажу, вже відвоювалося. Але лікарі помилилися. Зв'язківець Місеньов після довгого лікування у шпиталі знову повернеться на фронт, а за виконання бойової задачі отримає свою першу медаль за відвагу. Після шпиталю його бойовий шлях простягнеться містами України – Кривий Ріг, Дніпро, Миколаїв, Одеса. Далі будуть Кишинів і країни Європи. Вийшли за границю вже, в Європу. Ось перше. Путь уже на мене став пролягати через Румунію, Венгрію, Болгарію, Югославію. Саме під час звільнення столиці Югославії Микола Сафонович знову отримає поранення і свою другу медаль за відвагу. Зайшов командир батальйону нашого, сам полтавець, Галушка, фамілія була його. Хто дає зв'язь у 9-ю роту? Я кажу, я. Так от, товариш Місіньов, бери свого напарника і давай немедленно зв'язь давай. А я кажу, так як же я буду, ви ж бачите,
а там подсолнухи были на поле. Как дать очередь, так и скашивает подсолнухи, так и вот. Вот. Я говорю, головы не поднять, а я приказываю. Ну, раз приказ, я обязан выполнять. В общем, так, на своего друга, говорю, бери катушки. Раз приказ, значит, надо выполнять. Пошли. Я то под пулями этими пошел катушку растягивать, а телефонные аппараты на плечи, и пошел в девятую роту. А туда нужно было пройти при промежутках, может, километров 6 или 7, чтобы подать туда связь. Ну, короче говоря, задание было выполнено, приказ выполненный. А на обратном пути меня ранило в руку с повреждением кости. І знову шпиталь. Спочатку в Югославії, потім в Румунії. Перемогу зустрів в Австрії. Щоправда, довгоочікувані звісті, яку отримали солдати 8 травня, повірили не всі. Заходить часовий, який охороняв нас там, і говорить: «Брат, війна кончилась 8-го». Ну, некоторые стали возмущаться, как это, какая, ты что, говорит, чокнутый или что? Че тебе делать нечего, скучно стоять на посту? Да. Нет, серьезно, ребята, война кончилась. Ну, ладно, иди на пост, стань дежурным. А уже 9-го, это через 12 часов перевернуло. Зашел офицер, так торжественно: «Товарищи, объявляю, война закончилась». Але для Миколи Сафоновича 9 травня служба не закінчилась. Ще рік він дослужував в Австрії, а потім ще 2 роки у місті Тульчин Вінницької області. Вже вдома, після демобілізації, рядовий солдат-зв'язківець знайшов своє кохання. Його Танюша мешкала по сусідству, і знали вони один одного ще до війни. Коли я прийшов додому, вона вчилась технікумі. Я її тут першою побачив, коли тут. Уже был, дома жил, а потом, думаю, пойду. Ну, прошло, наверное, там, не знаю, может, еще месяца не прошло. Я пошел на станцию погулять. У нас больше некуда было тут пойти, только Змеевца на станцию. И увидел ее. Она идет мне навстречу. Но встреча была холодная. Она так, я уже и после говорю: «Что ж ты так меня встречала? Ты ж мы ж соседи, ты бы все повыслать бы на шею, ты расставала мало. Чего ты это, не знаю, я, говорит, растерялась». Она была на станции, ехала, она квартировала в Харькове. Когда приедешь, то приедешь в следующее воскресенье. Ну, ты не возражаешь, если я приду к тебе? Ближе поговорим. Нет, не возражаю. Ну, то я пошел, она там книжки какие-то читала. Говорю: «Что ты книги читаешь?» «Да, читаю». «А ты же мне можешь давать книжки?» «Конечно, могу. Могу даже в библиотеке брать и тебе давать». И вот я ходил, книги читал. Ну, то я ходив там, то книжки читали, поки місць втрескався. З дружиною Микола Сафонович в любові і злагоді прожили разом 67 років. На жаль, її вже немає поруч, але ветеран не самотній. У нього є 2 синів, онуки і правнуки, а у свій 97-й день народження, який він відсвяткував 13 травня, приймає вітання не лише від близьких. Дай Бог вам здоров'я, я ще раз кажу, без перебільшення, для мене щастя і велика честь сьогодні бути. 2 в 1. 2 в тому, що, значить, я давно десятки років вас знаю, дуже, дуже, тільки народився, знаю, це раз. А друге, те, що вам
сьогодні 97 років. Тому я вклоняюся вам, ви достойно прожили життя, достойно виховали хлопців. І дай Бог вам здоров'я і ще довго-довго радувати всіх нас своїм присутністю і своїм авторитетом. Поки ви живі, ваші хлопці ще пацани. Здоров'я тобі, миру мирного над головою. Щоб більше ніколи ти не чув ехо тієї війни, про яку ти розповідав сьогодні. Здоров'я тобі і довгих-довгих років життя. Після війни Микола Місіньов не полишив справу зв'язківця. Я дуже любив свою професію. Я всю життя проработав електромеханіком АТС, телефонної станції. Вот. Проработав, я вже вам говорив, вже 40 років на одному предприятии. У мене трудова книжка чиста. Фронтовик має і почесне звання ветерана праці. Він гідно прожив своє життя і досі залишається взірцем і прикладом для своїх дітей і онуків.